Ого, друзі, це вже окунь хороший. Хороший окунєвич. Дивіться, який гарний окунь. А йди сюди. Хороший. Хороший окунєвич. Друзі, привіт! Канал «Безпечний на зв'язочку», «Пітюнчик». Ну що, друзі, сьогодні у нас неділя, пів на шосту, під домом річка. Чому не вискочити та не покайфувати по хижаку? Подивимося, що буде. В останній час щось дуже мілкий судачок прокльовує, плюс окунь. Але ж, друзі, аби клював, то таке вже. Головне – активність. Ну що, ми собираємо на 16-ті. Та будемо пробувати щось спіймати. Так що, друзі, поїхали. Так, ну що, друзі, бистренько по снастях. Фаворит Кріт 1032 тест. 2,59 рост. Екстра фест паличка. Дайва Ніндзя 3000 ЛТ-шечка. Шнур Джібрейт Дайва. Я вже говорив, цей шнур не дуже хороший, але вже який маємо, то на той улом. 16 грам відвідний повідець, вантаж. І будемо починати із Кайтека Сексі Імпакта ловити. Але, друзі, у мене він закінчився. Це залишилася єдина приманочка. Так як ми в прошлий раз непогано ловилося на лярвочку, друзі, я ще хочу попробувати на гіпноз фанатіка. От коли він вийшов, друзі, ще тоді я його купив так і ні разу не пробував на нього ловити. Не знаю, що він тут по набережні скаже, але варто спробувати, друзі. Я думаю, що щось та буде на нього 100%. Так, ну що ж, друзі, починаємо ми зверху і будемо спускатися по мірі свободних місць. Водички в нас, як можете бачити, ну, так, середнячок, як для літа багато. Напевно, воду давали недавно, тому що мокренькі. Що ж, тут у нас яма, 16 грам, друзі. Поїхали. Хочеться, не сидиться вдома, чесно, друзі, блін. Переробив всі справи. Жінка каже, йди, все, я й пішов. Насамперед, друзі, коли живеш коло води, блін, думаєш, що надоїдає воно тобі, але проходить день-два, і знову тебе тянуть на воду порибалити. Ну, хто в цьому, в цій темі, той в курсі, друзі. Ну, окуньок гуляє. Ну, щас попробуємо, подивимося, що воно нам тут дасть. Сьогодні будемо також пробувати нашу тактику, таку як в прошлу рибалку ми, нам помогла, спрацювала лінива проводочка, дуже повільна, на легкому вантажі, два легеньких оберта без всяких посмикувань, ривків, щоб дати йому часу, а і плюс пауза, ще маленька, секунди дві, після того як впав вантаж. Друзі, і подивимося, що воно нам сьогодні скаже. Прийшов невеличкий дощик, тільки-тільки закінчився. Я думаю, що рибка обізветься сьогодні обов'язково. Так, друзі, прошлого разу я сюди так і не дійшов. Зайшов туди, а там народу. Зараз дивлюсь, там нема нікого у цій місцинці. Чому би не попробувати, скажіть, а? Ой-ой-ой-ой. Так, зараз ми тут трошки покидаємо. А вдруг? Ой, мусору тут нанесло. А вдруг зараз тут щось зловимо, а? Щось, друзі, не пойму. Щось, да, щось єсть. Такого от
жбеня на першому ж закиді. Жих. Навіть і не почувствував, що він клюнув. Єсть. Ну, зараз буде крупніший брус. Друзі, поставили ларвочку, тому що прошлий раз на неї клювало побільші судачки. Вона кейтек, ну взагалі менше, один менше другого клює. Тож попробуємо на неї, може відсіче мєлоч. Ну, це так, друзі, не знаю, працює, працює чи ні, але по моїй практиці з попередньої риболовлі, то наче, блин, і крупніший клював іменно на ларвочку. Ну, а зараз подивимося, що їй треба. А поки що клювань на неї не було. Ще, друзі, спіймав такого ж карандаша. Вже 9 тіні знімав. Пойду далі шукати щось покрупніше. О, друзі, так потягнув. Так потягнув, капець. Ярвочку опять вдів. Це у нас акушарик. Дивіться, як жадненько він. Пере. Ех, красавчик який. Тихо, зараз підеш, братанчик. Вже. Єсть. Так, друзі, не продовжимо. Експериментував я вже тільки що. Коротше, надів я нашу обратно, назад. Кейтек, Sexy Impact, мене його відкусило. Ну, відкусило силікон, не з гачком, а хвоста. Ось. Надівав я, пробував гіпноз, ноль на масу. Пробував рачки, теж нічого. А ось, на лярвочку. Працювало. Ну, це не дивно. Так, ну що тут? Попробували, йдемо далі. Тут багато людей, друзі, що сьогодні всі на хижака, на живця пробують. Треба десь теж стати. Ох, це, друзі, і лупанув. Ти ж малий, ну лупив добре, лупив добре, но, ну не той розмір, знову, чувак, сіва тобі, покльовка, звісно, в тебе була жорстка, ну маленький, біжи, ти-три-ти-ти-та, єсть, наче, друзі, судак малесенький, а покльовки в нього геть не дитячі. Він так тукає, блін. Значить там дійсно кілуха якась. Але ніфіга. Що там таке? Ой Боже, скільки ж можна. Жи.
Друзі, це якийсь капець. Я ж вже не знаю. Це якесь вже іздівательство наді мною і над судочком. Ладно. Чекаємо пізньої годинки, може крупний проклюне. Знову. Зразу на наступний же ж закид. Такий же ж. Прогонистий маленький судачок. Капець якийсь. Цей навіть, блін, без клювань, друзі. Тут повисає. Там під тим камнем. Ну, зараз попробую провести на камеру. Капець якийсь, друзі. Ну, блін, ну теж крупний. Да, є відео ж тут. Чого тут? Чи він, блін, малий не дає великому проклюнути? Ух, покльовочка, друзі. Навіть на камеру. Ну, зараз подивимося, що там з силікончиком у нас. Все хорошо, а ну. Ще раз. Туди ж. Прикольно. Зараз проведемо ще разочок. Бачили, блін? Дибанув. Ну, теж ж, друзі. Розмір, мабуть, там такий, що він ковтнути його навіть не може. Через що той покльовки холості. А то воно таке й клює. А може окунь, хто його зна. Лапа кльовочка знову. Ого, друзі. Це вже окунь хороший. Хороший окунєвич. Дивіться який гарний окунь. Та йди сюди. Хороший окунєвич. Ай, красавець, да? Так, біжи. Біжи, дружба, ну, в нього й удар був. Оп. Єсть. Так, бачите, друзі? Хоч окунь радує розміром. Окунь тут, правда, завжди такий не мілкий, але ж, друзі, люблю його ловити, що зимою, що літом, що осінню, що весною. Дуже дали воду, то тільки подивіться, вже навіть камнів практично не видно. Трохи вітер піднімається на вечір, прохладненько стає. А ми продовжуємо. Що там знову, друзі? Ах ти. Меншає і меншає. Чи? Вони вам. Дивіться, які качечки. Ті, мабуть, в цьому году повилуплювались. Малесенькі. Єсть. Так, друзі, ще одного тут такого листа спіймав, хватить, йдемо далі шукати, а то це ж капець якийсь, ну, сусід щось витащив. Ну
Ну що, друзі, на цьому все. Така от рибалочка, друзі. Ну, коротше, мій, блін, активність є, риба є, а достойного розміру немає. Я не знаю, чому це зв'язано. Дуже багато років я на цих місцях риболовлю, рибачу, і такого я крайні роки взагалі не помню, щоб іменно клювали тільки такі розміри судочків. Так, да, клювали і такі, але, ну, рідко. В рознобой. А це ж якийсь капець. Ну, дійсно. От такі усі, блин. Ну, може, чуть-чуть більше. Все. Але активність була. Окунь хороший проклюнув також сьогодні. Це ми порибали з вами, друзі, десь 2,5 годинки. Тому що маємо, то маємо. З вами був канал Безфішінг, Петюнчик. Не забувайте ставити свої лайки, підписуйтесь на наш канал. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!